Адмінреформу, туалетні питання та Закарпаття неймовірне і в людях, і в природі. Сьогодні у підсумковій програмі «7 днів» в студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні в випуску дивіться про таке. Требу 4. Новий територіальний устрій краю. Кошти державного фонду. Поновлять роботу над соціальними об'єктами. Питання чистоти. Шкільні вбиральні. Маркер суспільства. Юні породілі. Ціна питання здоров'я та психологія. Все буде туризм, розвиток Закарпаття. Дівчинка-рятувальниця, справжня героїня серед нас. Також сьогодні про те, на які потреби направили кошти з Державного фонду регіонального розвитку. Чи готове Закарпаття до чергового кроку в медичній реформі? Як відновлюють дороги в найвіддаленіших від центру районах? Про військові навчання, невійськові гелікоптери та про те, що Закарпаття насправді неймовірне. Про це все дивіться вже за мить. Кабінет міністрів представив у Верховній Раді проект бюджету України на 2020 рік. Поки що побудований на попередніх прогнозах. Він передбачає, що наступного року українська економіка зросте на 3,3%. Однак боргові виплати знову перевищать запозичення майже на 60 мільярдів. Вони становлять близько 438 мільярдів гривень. На виплату комунальних субсидій закладено більше 47,5 мільярдів гривень. Цього року на субсидії було закладено 55 мільярдів. На сферу національної безпеки та оборону разом уряд наразі виділив трохи менше 246 мільярдів гривень. Видатки на освіту та медицину наступного року також будуть більшими, ніж цього року. І наступного року в Україні має зрости мінімальна заробітна плата на 550 гривень до 4723 гривень. Додам, це лише проект бюджету. Третина бюджету має піти на погашення зовнішніх запозичень. Ну а наразі бюджет презентували, далі його мають розглянути трьома читаннями. Між першим і другим до нього можуть вносити поправки. Коли за бюджет проголосують депутати, після третього читання документ має підписати спікер та президент. На Закарпатті залишиться всього требу 4 райони. Що буде з іншими? За якою системою жити далі? Що від цього зміниться для пересічних жителів? Бурхливі обговорення адмінреформи цього тижня та експертні думки дали можливість спростувати чутки та домисли. Створення нових районів – одне з ключових питань на шляху до реалізації децентралізаційної реформи в Україні. В Ужгороді експерти обговорили варіанти удосконаленого адміністративно-територіального устрою районного рівня Закарпатської області. Про що дискутували – дивіться далі. Реформа місцевого самоврядування в Україні на стадії формування нового районного поділу усіх областей. В Україні має бути запроваджений принцип субсидіарності. Принцип субсидіарності говорить, що вся повнота влади і ресурси повинні бути передані на базовий рівень місцевого самоврядування. Таким базовим рівнем місцевого самоврядування визначено мають бути об'єднані територіальні громади. І в Україні цей процес почався. Вже в Україні існують 20 районів, де на 100% покритий район об'єднаними територіальними громадами. В 158 районах України таке покриття від 50 до 99%. Укрупнення районів має на меті упорядкувати систему органів влади, як виконавчої, так і місцевого самоврядування, для ефективного соціально-економічного розвитку території. Зараз сказати точно, як воно відбудеться, важко. Чому? Тому що межі нових районів великих мають пройти не по межі сьогодні діючих районів, а по межі майбутніх створених громад. Враховуючи, що громад ще немає, навіть немає перспективного плану, ми зараз будемо, ну, скажімо так, говорити приблизно. Наразі, згідно з чинним законодавством, в Україні визнається лише термін «район». Проте сьогодні мова йде не про об'єднання районів, а створення нових адміністративно-територіальних одиниць. Мова йде фактично про зовсім інші адміністративні одиниці. І коли ми кажемо «новий район», то зразу автоматично в людській свідомості це природно виникає питання, що ми якісь старі райони, об'єднаємо нові райони, лишимо ті самі функції, ну, тому що це природно. На жаль, у нас є Конституція, в Конституції визначений цей термін, і тому ми не можемо оперувати іншими чисто законодавчих міркувань. Я особисто з колегою казав, є варіант «повіт», як це в Польщі, є там інші одиниці в інших країнах. Я би, наприклад, вживав термін
термін адміністративний округ. Там 19-18 століття в Закарпатті були 4 комітети, так? Тобто я не кажу, що їх треба відновити в тих межах, бо звісно, що структура населення суттєво змінилася, але цей поділ на 4 адміністративні одиниці, він колись був в Закарпатті, ну, на цій території, так? І в принципі його можна застосувати зараз. Пропозиція районування формувалася згідно розробленої Міністерством розвитку громади і території колишнім Мінрегіонбум методиці. Окреслили і критерії формування районів. Зокрема, демографічний потенціал, території, транспортна доступність центру, географічна, історична, економічна і соціальна спільність громад та потенціал адміністративного центру. Що є обласний центр, навколо цього обласного центру проводиться радіус 30 кілометрів. Все, що в рамках радіусу 30 кілометрів, воно належить до району, центр якого є в цьому обласному центрі. Навіть якщо там є велике місто, то вважається, що це є місто-сателіт обласного центру, і це все рівно становить один район. За межами 30-кілометрової зони шукаються міста чисельністю понад 50 тисяч мешканців. Проєкт нового районного поділу Закарпаття представили експерти для обговорення у Закарпатській обласній державній адміністрації. Половецький, як Березнянський, такий як Перечинський, будуть у перспективному плані відображені як одна територіальна громада. Укрупнення районів і надання їм управління і нагляду – це вже наступний актуальний крок. В існуючих районах зараз є влада і є кошти. У майбутніх районах не буде ні влади, ні коштів. Там буде тільки адміністративний нагляд. Ужгородський, Мукачівський, Хустський, Тячівський або Рахівський, залежно де буде центр, 4 райони замість 13 існуючих у краї. Таку модель адміністративно-територіального устрою субрегіонального рівня Закарпаття презентували експерти. Потенційний Ужгородський район охопить 250 тисяч населення – Великоперезнянщини та Перечинщини. Ви бачите, тут Мукачівський район, він такий дуже широкий чи масштабний, я би сказав так. 430 тисяч населення Берегівщини, Іршавщини, Свалявщини, Воловеччини та Мукачівщини – це потенційно Мукачівський район. Проте Воловецький район може бути розірваним на межі Верхніх Воріт і Волівця завдяки перевалу, який важко долати взимку. Тому частина району може відійти до Хустського. Наша експертна група пропонує Іршавський район, щоб не переобтяжувати Мукачівський район, віднести до Хустського району. Ми ще будемо сьогодні ще все обговорювати це. Є ще пропозиція часткова. Дві громади Іршавського району дати до Хустського району, а дві громади Іршавського району до Мукачівського району. Ми це так само будемо говорити, щоб трохи розвантажити Мукачівський район. Тобто це є пропозиції до Кармінівської моделі. Дискусійними залишаються питання адміністративного центру у Хусті, Тячеві чи Рахові. Питання до міста Тячева, якщо йти суто по методиці, воно трохи ближче до центру, тобто там має бути більше 60. 60 припадає десь в Солотвіні. Якщо ті послуги залишаться в ОТГ, як вони планують, а просто буде контролююча функція для районів, то не потрібно робити ні в Тячівському, напевно, ні в Рахівському районі, якщо таке буде. Тому тут багато «но». Закарпаття має особливості, які необхідно врахувати при виборі моделі районування. Зокрема, край гірський, багатонаціональний, крім того, досі не затверджений перспективний план розвитку громад. Як будемо мати приблизні окреси тих об'єднаних громад, то дійсно можна буде зробити планування. Ті, що намалювали варіант там 3, варіант 4, по якихось відповідних межах, дійсно вони будуть коригуватися. Немає заперечень по центрах. Що род Мукачево Хусть? Перед тим, як їх формувати, треба чітко знати повноваження тих районів. Тобто прийняти закон про представників, які у них повноваження. Якщо це будуть так, як вони бачать, тільки контролери, то чим їх менше, тим буде краще і нашим ОТГ, і жителям Закарпаття в цілому. До 1 грудня, враховуючи особливості Закарпаття, сформулюють єдину пропозицію, яку подадуть на розгляд міністерства для подальшого затвердження, адже це прерогатива держави. Експертна думка буде врахована під час підготовки проєкту закону України щодо адміністративно-територіального устрою. Далі у випуску підсумкової програми «7 днів» дивіться про таке. Де ваш участок, кажіть, будь ласка, по якому у вас спорні питання є, виникають? Де? Я тепер не можу відрізати і відміряти. Ну добре, він приблизно тут знаходиться? Так. Да. Це фундамент, це ваш фундамент? Так. Да. Це ваш фундамент, да? Так. Зрозуміло, ви його построїли і це ваша теж земля. Ну десь так іде, а другу ми хотіли взяти в оренду.
Пані Ольга – місцевий підприємець. Хотіла взяти в оренду 53 квадратні метри землі поряд зі своїм вже діючим бізнесом. Планувала звести тут парковку для великих туристичних автобусів. Звернулася, з її слів, до сільської ради Іванівців. Ми просто хотіли вирішити з головою сільської ради взяти собі в оренду. От ми готуємо документи. На даний час, от в такому стані у нас документи, далі ми не можемо подати, тому що там уже в геокадастрі є занесена ця ділянка. Це на якій ми зараз... На якій ви стоїте. Голова ОДА, до якого зі скаргою звернулася підприємиця, приїхав особисто з'ясувати всі деталі ситуації. Додатково викликав всіх фігурантів справи і спеціалістів з обласного держгеокадастру. Мені потрібно знати, ущемляють малий бізнес чи ні. Бо президент сьогодні дав доручення з'ясовувати ситуацію, допомагати кожному підприємцю в тому, щоб правда була на стороні людей, які дійсно цього заслуговують. І все робити дуже прозоро. Тому ми сьогодні тут комісійно, щоб з'ясувати цю ситуацію. Жінка звинуватила керівника відділу Держгеокадастру в Мукачівському районі Миколу Островського в перешкоджанні отримання нею в оренду цієї ділянки. З ваших слів, що я втручаюся в ці всі процеси, вам не даю. Чому би я позвонив дівчатам, в яких ви замовляли документацію проєкт землеустрою? На що я вам відповів, і у нас склалася нормальна розмова і стосунки. На що я відповів, що це не відповідає дійсності, так як я дівчатам ніякі команди, і я не можу давати ніякі команди робити, не робити. Я дівчат попередив, що в зв'язку з тим, що попередньо приблизно дві неділі назад до нас звернулася людина на цю ж саму земельну ділянку, і ми їй надали інформацію, інформаційну довідку, яка необхідна для проєкту землеустрою. Знаючи вас особисто, я дівчатам сказав, що попередьте пані Олю, щоб пані Ольга пішла в сільську раду і визнала, в чому питання, чому на одну ту саму земельну ділянку і одної людини рішення, другої одної рішення. Ви сказали, що мені кажеться, що ви, що, так ви сьогодні стверджуєте, я помішаю, я щось втручаюсь. Тим не менше, невдовзі саме пані Ользі погодили цю ділянку. На сьогоднішній день маю інформацію, що ваші виконавці вже закинули в державний земельний кадастр відповідну земельну ділянку. Не тій людині, яка отримала рішення раніше, а ваше. Бо так сталося обставини, що ваш висновок з стратегіалки прийшов скоріше, і виконавці закинули заявочку на онлайн для присвоєння кадастру номера скоріше. І дана заявочка вже на сьогоднішній день виконана, і десь або з понеділка, або з вівторка ви вже будете мати відповідний витяг з державного земельного кадастру для того, щоб звернутися сільську раду на затвердження. Здавалося б, ситуація вирішена, проте присутній тут представник обласного держгеокадастру дивується, як взагалі землю підприємці могли погодити на сільській раді. Ця земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту і є сільськогосподарського призначення. Дана громадянка зверталася в сільську раду, але сільська рада не є розпорядником цієї землі. До нас в Держгеокадастр вона взагалі не зверталася. Сільська рада не є розпорядником земель сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту. Сільська рада повинна була роз'яснити людині, що вам потрібно звертатися в обласне управління Держгеокадастру. А так як вона не зверталася, які претензії тоді зараз, що їй не виділяють? Питань у цій справі більше, ніж відповідей. А тому голова ОДА, до якого й звернулася підприємиця з проханням відреагувати на ситуацію, доручив своєму першому заступнику сформувати комісію і з'ясувати всі деталі цієї справи. Мені здається, моя точка зору, що Ольга щось тут придумала. Бо я знаю її, і я не вірю в те, щоб її хтось тут мав можливість обманути. Я тут сьогодні разом з ними, щоб це питання вирішити. Є інколи моменти, коли вони винні, я маю на увазі представники Держземкадастру, що вони там десь щось там намірюють, ви знаєте, як це відбувається. А деякі ситуації, якщо, допустимо, розберемося, якщо не винні, то, будь ласка, тоді це звинувачення, яке не має права на життя. Ми зробимо комісію з понеділка і розберемося в цій ситуації, тому що я бачу, у них емоції трошки переходять вже за рамки цього конфлікту. Отже, вже з понеділка комісія встановлюватиме всі деталі справи. Ми зі свого боку будемо стежити за розвитком подій і у наших наступних випусках повідомимо про її вирішення.
А одне з ключових питань децентралізації – медична реформа. Наразі лише 14% закладів охорони здоров'я Закарпаття стали комунальними неприбутковими підприємствами. Ще 86% закладів цю умову поки що не виконали. Це означає, якщо до кінця поточного року вони не перетворяться на комунальні некомерційні підприємства, то не зможуть укладати договори з Національною службою здоров'я. Загалом в Україні 1794 заклади, які надають спеціалізовану медичну допомогу. Лише 54% з них вже автономізовані. На Закарпатті ж комунальними стали, нагадаю, всього 14% медичних підприємств. Зараз, коли процес іде, більшість з них готуються. Ми знаємо по Львівській області, Волинь, Рівненська, 78, Полтава, до 80% закладів вже готові. Зараз, наприклад, в інших областях багато хто в процесі реорганізації. Тобто ще кілька місяць-два треба закінчити. У когось проблеми з комп'ютерами, треба проінвестувати, створити місцеву програму, визначитися. Але я всім кажу одне. Субвенції наступного року не буде. У вас є один можливість фінансуватися за рахунок бюджетних коштів. Укласти договір з Національною службою здоров'я. Якщо ви його не укладаєте і не відповідаєте вимогам, місцева влада повинна думати, як, чи це легкий вибір, нелегкий. Програма медичних гарантій або гарантований пакет медичних послуг прийде на заміну псевдобезкоштовній медицині вже наступного року. До програми медичних гарантій увійдуть послуги первинної амбулаторно-поліклінічної, стаціонарної медичної допомоги, а також екстреної паліативної медичної допомоги та реабілітації. Чіткий перелік безоплатних для українців медичних послуг буде відомий вже після затвердження державного бюджету на наступний рік. Скоріше всього буде трансформація старту програми не з 1 січня, а з 1 квітня для контрактування всіх і здійснення вже оплат. Тому що є бюджетний процес, нова бюджетна програма, паспорти, затвердження, багато чого речей. Тому в 2020 році ми стартуємо, але конкретне фінансування закладів буде, скоріше всього, здійснюватися з 1 квітня. Є півроку. 907 тисяч мешканців Закарпаття вже обрали свого сімейного лікаря і безоплатно користуються пакетом медичних послуг на так званій первинній ланці на черзі заклади спеціалізованої медичної допомоги, які у 2020-му почнуть переходити на нові правила фінансування, коли гроші ходять за пацієнтом. Ну і на сьогоднішній день, в принципі, вже абсолютно всі нормально сприймають те, що є сімейний лікар, те, що треба укласти з ним декларацію, і те, що можна, власне, отримати якісну медичну послугу на тому первинному рівні. Будуть базові речі. Терапевтичні госпіталізації, госпіталізації хірургічні. Туди буде входити основний набір. Напитають, а наркоз входить в пакет там лікування? Ну, звісно, входить анестезіологічне забезпечення, не можна операцію. А ліки входять? Входять базові ліки в межах національного переліку лікарських засобів, основних лікарських засобів, які є при стаціонарному лікуванні. Заклад, який надає цю допомогу і є контракт з НСЗУ, не може стягувати з пацієнта і просити його купити якісь ліки, які потрібні для стаціонарного лікування. Пацієнт обов'язково має підписати декларацію з сімейним лікарем, терапевтом або педіатром і отримати від нього направлення до лікаря спеціалізованої допомоги. Але екстрена допомога надається безкоштовно в будь-якому випадку. Нагадаю, на Закарпатті наразі один з найнижчих відсотків автономізації медичних закладів, що дозволило б ефективно провадити реформу, однак, як кажуть експерти, час поки ще є до квітня. А представники румунської дорожньої фірми на цьому тижні пообіцяли усунути недоліки так званої відремонтованої дороги Рахів-Богдан-Луги. Румунська дорожня компанія «Трамеко» у 2017-18 роках виконувала ремонтні роботи чотирьох доріг в Закарпатській області. Однак при обстеженні дороги Рахів-Богдан-Луги було виявлено суттєві недоліки стану цього автошляху. Окремі ділянки взагалі знаходяться в незадовільному стані. Представники румунської компанії пояснили, що при виконанні робіт дався в знаки брак будівельних матеріалів, а ті, що використовували в роботі, згодом виявилися неякісними. Аби вирішити проблему, вони попросили кілька днів і напрацюють свої пропозиції. Тим часом вже легендарний для місцевих та вкрай непривабливий для туристів автошлях, що сполучає село Красна та селище Ущорна, почали капітально ремонтувати на цьому тижні. Ремонт дороги розпочався ще на початку цього місяця, проте через заморожені кошти його призупинили і відновили вже 18 вересня. Тендер був виграний фірмою румунською «Трамеко», і вони дали супідряд фірма «Стік». Вони вже розпочали роботу, уклали між собою угоди і розпочали роботу дві неділі назад. Але на даний день роботи були мало призупинені в зв'язку з тим, що відсутнє було фінансування. І директор фірми «Стік» сказав, що треба кошти вбивати. От ми звернулися до народного депутата Сергія Петюки. Він посприяв перед губернатором Бондаренком Юсимовичем.
І все продовжено, далі об'єкти починаються далі працювати, робити капітальний ремонт дороги між селами Красна та Ущорна. Ремонт роблять не ямковий, а капітальний, працюють інтенсивно, відновити дорогу хочуть за 2-3 тижні. Вся ділянка дороги займає 4 кілометри, кілометр, вже більше кілометра вже зроблено капітально буде, це один слой, а зверху буде ще один слой ставитися. Одну ще третю, сьогодні працюють хлопці і в день вони багато зараз, в один день поставили 700 тонн. Бітуму. В селі відремонтовано вже було 2 роки, що було добре, зроблена дорога, а там на кінці села тепер взялися усі 3 голови села сусідніх сіл. І я думаю, що за недільку-дві вони то владнають, тому що у нас прекрасні гори. І в продовження теми уряд відновить фінансування проєктів за кошти Державного фонду регіонального розвитку. В Тячівському та Рахівському районі відбудовуватимуть школи, дитячі садки, об'єкти берегоукріплення, мережу водопостачання, ремонтуватимуть дороги, зокрема, заплановано капітальний ремонт Руськополівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, будівництво загальноосвітньої школи на 500 учнів в селі Кваси Рахівського району, будівництво дитячого садка на 100 місць в селі Нижня Апша Тячівського району. У Великому Бичкові на Рахівщині передбачена реконструкція водозахисних споруд та регулювання русла річки Шопур. В селі Красна на Тячівщині берегоукріплення правого берега річки Тересва. Здійсняти реконструкцію мереж водопостачання та каналізування у місті Рахів, здійснять поточний середній ремонт автомобільної дороги загального користування Рахів-Богдан-Луги на ділянці, поточний середній ремонт ділянки автомобільної дороги місцевого значення Колочава, Ущорна, Калини, Бедевля та на ряді інших об'єктів. Гроші на ці потреби виділені на звернення до урядовців народного депутата України Василя Петьовки. Ознайомитися з повним переліком інвестиційних програм і проєктів можна на сайті Карпатської обласної адміністрації. Ужгород отримає 28 мільйонів на капремонт басейну і гімназії та вулиці Гагаріна. Кошти надійдуть для фінансування проєктів з Державного фонду регіонального розвитку. Про це на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook повідомив народний депутат Роберт Горват. На реконструкцію басейну гімназії, яка знаходиться на вулиці 8 березня, буде виділено понад 200 мільйонів гривень. Ну і 20 мільйонів надійде для капітального ремонту вулиці Гагаріна. Зазначається, що кошти ДФРР буде профінансовано також ряд проєктів у Ужгородському районі та в ЧОПі. Ну, а завдяки активній позиції закарпатського нардепа Валерія Лунченка розпорядженням Кабміну передбачено значне фінансування проєктів у Хусті та Хуському районі Закарпатської області на майже 35 мільйонів гривень. Зокрема, це Драгівська дільнична лікарня, будівництво першого пускового комплексу, Кіришська загальноосвітня школа 1-го ступеня, реконструкція під навчально-виховний комплекс, будівництво дитячого садка та фельдшерського акушерського пункту в селі Яблунівка, капітальний ремонт вулиці Львівської у місті Хуст, реконструкція спортивних полів та майданчиків стадіону Карпати у місті Хуст. Загалом 50 проєктів у сферах освіти, медицини, дорожнього господарства, інфраструктури, надання адмінпослуг у 2019 році заплановано реалізувати на Закарпатті. Фінансування відновлять вже за кілька тижнів. Рішення про відновлення виділення коштів з Державного фонду регіонального розвитку у сумі 262 мільйони гривень на Закарпатську область конкурсна комісія при Міністерстві регіонального розвитку ухвалила 17 вересня. Найбільша кількість проєктів – це проєкти у сфері дорожнього господарства, це дорога Нижні Ворота-Воловець-Міжгір'я Велика, це дорога Рахів-Богдан-Луги, це дорога Колочава-Ущорна-Калини-Бедевля. Це найбільші суми за проєктами, зокрема, там понад 10 мільйонів за кожним із цих проєктів виділяється з Державного фонду регіонального розвитку. Виділення цих коштів дозволить продовжити реалізацію, але, на жаль, ще не завершити. Проєкти у сфері садочків, у сфері освіти дошкільної, зокрема, це Виноградівський район, зокрема, це Тячівський район, зокрема, це Хуський район. Тобто кошти, вкладені у розвиток дошкільних навчальних закладів, дозволить мати додаткові потужності, інфраструктуру для того, щоб дітки могли піти в садочок. Це дуже важливо для нас. Є проекти у сфері водозабезпечення, і це теж важливо наголосити, бо у нас, як би не виглядало екологічне Закарпаття, але з водою все-таки ми можемо мати відчутну проблему, якщо ми не вдосконалимо наші водомережі, ну і паралельно мусимо розуміти, що маємо робити і каналізаційні системи. Перший транш 47 мільйонів на 16 об'єктів область отримала в травні цього року. Рішення уряду про відновлення фінансування має бути прийняте вже наступного тижня, що дасть новий поштовх у продовженні реалізації проєктів краю, які вже розпочалися, та для старту нових. І сенсаційними заголовками на цьому тижні рясніли місцеві ЗМІ. Першокласник впав у вигрібну яму, ледь не скалічився, зазнав психологічної травми. Такими заголовками рясніли інтернет-видання. Те, що дитину діставали з вигрібної ями, шкільної убиральні, стало несподіванкою навіть для мами дитини. Мій син став там ненароком у фекалії, погрязнив обув. Позабрали, щоб не було щось по класу, по школі. Бабуся живе рядом, повезли зразу тут
забрала його додому. І на цьому день закінчився. Незважаючи на все, випадок блискавично набрав широкого розголосу, тож у відділі освіти Хуської райдержадміністрації зреагували негайно, була створена відповідна комісія, яка наступного дня вирушила до школи. Виїхавши на місце комісійно, з'ясувалося, що з дитиною, слава Богу, нічого поганого не сталося. Дитина вступила в фекалію. І та інформація, яка була опублікована у соціальній мережі і відповідно продубльована окремими засобами масової інформації, не підтвердилася. Ну, а насправді, як показав випадок, в одній зі шкіл Хуського району у більшості навчальних закладів належним чином не обладнані шкільні убиральні. У 21 столітті учні змушені справляти природні потреби на вулиці. Тож, яка ситуація в Хуському районі, Олена Добра розкаже. У туалетах немає ні мила, ні туалетного паперу. Двері не зачиняються, їх школярі тримають руками. Та це ще не найгірше. У багатьох сільських школах Закарпаття туалети виглядають ось так. Кабінки на вулиці, дірки в підлозі. Не дуже і зручно. Ну, я не так часто і ходжу. Незручно. Я там одягаюся та йду на двір. Психологи кажуть, що це виливається у комплекси та психологічні проблеми. Чому у час високих технологій вітчизняні шкільні вбиральні виглядають у дусі радянських часів? У відділі освіти кажуть, що питання облаштування внутрішніх вбиралень не піднімалося і не вирішувалося десятиліттями. Тепер, аби змінити ситуацію, потрібні дуже великі кошти. Ну, на превеликий жаль, всі наші потреби, всі наші необхідні покращення, вони за собою тягнуть певне бюджетне фінансування. На сьогоднішній день в Хуському районі в роботі 9 проєктів по облаштуванню внутрішніх вбиралень. Деякі проєкти вже завершені, деякі проєкти на стадії завершення, деякі проєкти в роботі. Загальна вартість цих проєктів, повідомляє Михайло Калинич, приблизно 8 мільйонів гривень. Зазвичай кошти надходять з різних джерел. Це можуть бути кошти районного бюджету, кошти по міністерській програмі, а також кошти соціально-економічного розвитку окремих територій. На сьогоднішній день у Хуському районі наявна мережа з 45 освітніх закладів. Це заклади різного ступеня – 1-го, 3-го, 1-го, 2-го і 1-го ступеня. Угу. То з цих 45 закладів на сьогоднішній день лише 24 мають внутрішні вбиральні. Директорка Забрідської школи, де нещодавно стався клозетний інцидент, каже, що вони як можуть намагаються підтримувати санітарно-гігієнічні умови шкільної вбиральні. Але туалети, які у нас є, вони зроблені, ремонти, вони побілені, вони покрашені, ми їх поштукатурили. Все зроблено для того, щоб, ну, вони надвірні, але в них немає ні антисанітарії, вони вимиті, вони чисті. Після кожної перерви технічки наші ходять, промивають теплою водою, навіть зимою. Поставити туалети всередині неможливо через брак коштів, а їх треба немало. Адже будівля, як і багато шкільних споруд у селах Закарпаття, з самого початку не розраховувалася на загальноосвітній заклад. Тут не можна, наприклад, у приміщенні зробити убиральні. Це треба спеціально або добудовувати школу і робити туди вихід, щоб там були дітки, виходили коридором до убиральні, або якось робити якийсь коридор і будувати окремо убиральні. Це треба будувати або коридор і коридором закритим, щоб зимою закритим коридором дітки ходили в убиральню, або добудовувати школу. І там у тим добудові робити убиральні. А от, до прикладу, у Крайниківській школі Хуського району туалет обладнали ще приблизно 6 років назад. І хоча він так само знаходиться на вулиці, та умови тут геть інші. І у нас якби зовнішні туалети, але вони, ну, вже більш сучасного типу. Вони зроблені, там тепло, там є електричний підігрів тих туалетів, зливні бачки, тобто такі цивілізовані у нас туалети, і стоїть там очисна система біоталту. Мирослава Сарваді каже, що незручність, звичайно, існує, адже взимі-восени дітям треба виходити на вулицю, треба вдягатися тощо. Але принаймні їхні клозети чисті і зручні. Тепло, чисто, безпечно.
Освітяни кажуть, що для того, аби таки зрушити ситуацію з мертвої точки, потрібна ініціатива самих батьків, яку вони поки що ніяким чином не виявляють. Адже звернень ні до адміністрації шкіл, ні до місцевих департаментів освіти ніколи не було. Історія 12-річної закарпатки, яка народила в Рівному, сколихнула громадськість. Це норма чи відхилення суспільства? Якщо ще кілька століть тому наші предки одружувалися та народжували в 13-15 років, то термін першого материнства сучасної української жінки змістився з 22 років у 90-х до щонайменше 25 років нині. Ну а законодавчо в Україні раннє материнство вважається до 18 років. Для порівняння, у Європі вперше народжують в середньому в 29-30 років. Як закарпатці ставляться до матусь підлітків та що кажуть з цього приводу медики та психологи, розкаже Ірина Ковальчук. Коли народжувати? У скільки років це нормально, а коли зарано? Про вікові норми першого материнства запитали пересічних закарпатських жінок. Тоді, коли маєш роботу, можеш забезпечити дітей всім необхідним для них, одіти їх, погодувати, хоча б після 20. А як відносити дівчат, які рано народжують, наприклад, 12-15 років? Я думаю, це занадто швидко. Краще, як убити дитину. Негативно. Все в свій час, як я сказав, що все в свій час. Біля 30 років. Щоб кар'єру, там, гроші, дом. Якщо так сталося, то ну, що поробиш? Для здоров'я самої дівчинки, для дитини погано, тому що її дитину народила. Цікаво, що на відміну від жінок, які виявилися одностайними, що народжувати у підлітковому віці зарано, думки та аргументи закарпатських чоловіків полярні. Вони вже пройшли трошки життя, вони вже почалися розуміти багато речей. І, ну, власне, якраз 22-23 роки – це якраз підходящий момент для цього. Це дуже рано, 12 років, 15. Ну, вони ще не влаштували своє життя. Не естетично, я би так повів, для мене. То ще скоро, то не той вік, щоб вона вже могла, вона сама ще дитина, і треба виховувати, а не її рожати. Коли має файного хлопця, от, файного чоловіка, хочеться і можеться. От тоді мають рожати. З 18 до 30, думаю, такий період. Тому що, ну, це якби... В організмі жінки так закладено, що в неї якраз все способствує для того, щоб вона могла народжувати. Рання вагітність, потім вже ці проблеми, діти, памперси – це все. А от щодо причин ранньої вагітності, а потім і материнства, чоловіки і жінки зійшлися в одному – це недогляд батьків. Увага батьків, вони мало приділяють увагу дитині, мало про це розмовляють з нею, виховання, можливо, погані компанії. Виховання батьків способствує тому, ну, не знаю, ще від самих дітей, людей залежить. Батьки не говорять з ними про контрацепцію, про можливі наслідки цього всього, що батьки в деякій мірі і самі винні в тому, що так стається з їхніми дітьми. Має мама дуже багато розмовляти з донькою, щоб об'яснити, що стається секс, то не тільки задоволення, а й наслідки. Дуже великі наслідки, за які треба ціле життя відповідати. Батьки повинні підтримувати в будь-якому варіанті. Рання, пізня вагітність. Головне, щоб батьки підтримали, не вбивати. Людину вже живу не вбивати. То найголовніше. Раннє материнство – поширене явище на Закарпатті. Статистика Ужгородського пологового будинку за 2018 рік така. 14 матусь народили у віці до 14 років, 90 – віком від 15 до 17 років. Безумовно, що народжувати в цьому віці – це не є нормально, тому що у дівчат, підлітків ще не сформована, організм ще не сформований, гормональний фон ще не тот. І нерідко на фоні того, що стресові ситуації, вже сама вагітність викликає, можуть бути і ускладнення, як не сформований молодий ще організм. І який приводить до ускладнень вагітності. 80% усіх випадків – це підлітки з неблагополучних сімей, включаючи ромське населення, для яких народжувати у підлітковому віці – норма. Решта 20% – це діти з родин з матеріальними статками, про те, де бракує батьківського піклування та спілкування. Тобто рання вагітність, а потім і материнство – це проблема більше соціально-педагогічна, ніж медична. Діти, вони ще не мають сформовану свідомість і вони, можливо, не так то все сприймають, як воно подається.
доступ широкий, а сприйняття інформації неналежне. І безумовно, що здебільшого виховується молодь у нас інтернет і вулиця. Вони соціально ще не зрілі. Тобто фізіологічно вони зріліші набагато раніше, чим психоемоційно, соціально. Така дитина, для того, щоб дбати про дитину як психоемоційно, так і фінансово, потрібна певна зрілість. Тобто в людини має бути якась стабільність, в людини має бути, вона має бути соціально адаптована, людина має, в принципі, могти фінансово забезпечувати свою дитину, а також бути поряд для неї емоційно. Підлітковий вік – найважчий з точки зору психології людини. А якщо у такому віці дівчинка ще й народила, то проблем виникає ще більше. Якщо у дівчат там 16-17 років тема там про перше кохання, якісь побачення, то в мами в такому віці вже зовсім будуть інші переживання, тобто в неї будуть інші емоційні стани. Вона, крім того, що буде переживати якусь адаптацію до цього нового стану, крім того, вона ще й в соціумі, в тому мікросоціумі, вона буде достатньо одинока. Багато в людей вже ж засудження і дуже заранню вагітність, на жаль, дуже часто соромлять. Крім того, така молода мама може перебувати часто в соромі і в почутті провини. Перш за все, кажуть фахівці, треба вирішити проблему відсутності чи недостатньої кількості пропаганди контрацепції та основ репродуктивного здоров'я в країні. Тобто інформації багато, але для підлітка важливо її донести у доступній формі. В соціальних мережах от якісь порно-моменти, вони показують секс зовсім не таким, яким він є в реальності, і тому у підлітка багато інтерес. Він в будь-якому випадку зустрічається з цим в соціальних мережах, вступаючи в перші статеві стосунки, часто розчаровується взагалі, і в нього реальність не співпадає з тим, що там показано на екранах. Для дорослих людей секс – це щось одне, а для підлітків – це часто про комунікацію. Не про зняття напруги, розрядку сексуальної, якусь сексуальну, не про задоволення, а дуже часто про комунікацію. Причому починати розповідати дітям про секс та його наслідки, про материнство, у тому числі, варто не у 12-13 років, а у 5-6. Психологи кажуть, що батьки та вчителі часто самі соромляться цієї теми. Підлітки займаються сексом, і вони будуть займатися сексом. Ні релігія, ні якась школа, вона ніколи не зможе перечити самому базовому інстинкту. І тому боротися, наприклад, забороняти, вже американський підхід показав, що забороняти займатися сексом, нема змісту, це мало чим допомагає. Залякувати, що, наприклад, секс – це гріх, або якимось іншими справами. Скорше всього, важливо, я рахую, в закладах охорони здоров'я, в закладах освіти налагодити саме превентивну роботу, тобто профілактику. Репродуктивний вік – це умовне поняття, яке формується у різні епохи та у різних країнах через низку суспільних механізмів. Але, зрештою, хороша мама – це зовсім не про вік. Тим часом справжньою героїнею стала інша закарпатська дівчинка. Президент України вручив 11-річній закарпатці з Рахівщини відзнаку Героя рятувальник року. Софійка Рознійчук стала лауреаткою престижної премії після того, як врятувала свою родину від вогню. Нагадаю, 25 листопада 2018 року, поки батьків не було вдома, спалахнув будинок, де знаходилась Софійка зі своїми 4 братиками та сестричками. Це Софійка, їй 11 років. І ця дівчинка вже стала лауреатом всеукраїнської акції «Герой рятувальник року». Минулого року, 25 листопада, дім, у якому проживала уся родина Софійки, згорів. А Соня, якій на той час було 10 років, самотужки врятувала від гибелі своїх молодших братів. Батьків на той час у будинку не було. Мати лежала в лікарні з найменшою дитиною, а батько поїхав у власних справах. Окрім дітей, у хаті перебував ще один родич, якого врятували місцеві. Я теж спала. А як ти відчула, що? Я дим почувствовала. Коли в мене спали браті, там, де тато спав, там шуріла Томішта, там, де Вуйко, я спала, не шуріла. Вже майже 3 місяці дівчинка проживає у дитячому притулку в селищі міського типу Батьово. Коли дівчинка сама розповідала вихователям цю історію, ніхто до кінця не вірив, що це не дитяча вигадка. Коли нам привезли Софійку, вона нам сама розповідала, що вона врятувала своїх братиків і сестричок із будинку
в який горів, вона їх вивела, через вікно повиходили. А в принципі такої, що сенсації, що би було, ми не знали. Вже потім, уже, коли нас повідомили обласне МЧС, що її будуть представляти як номінанта рятівниці року, ми її повідомили, нас таким, що як то, що то. Насторожую такою, до того віднеслася. Про Соню тут відгукується позитивно. І найбільше захоплює у дівчинці те, як вона опікується своїми братами і наскільки вона доросла. Дівчинка дуже хороша. Вона така в нас активістка, завжди усміхнена, щаслива, можу сказати. Є моменти, які бувають, що вона плаче, особливо, коли розмовляє по телефону із своїми родичами, названою мамою, з батьком. Особливо, коли не можемося до них додзвонити, а вона «давайте, будемо дзвонити, давайте». Днями дівчинка повернулася із урочистого нагородження, де особисто Володимир Зеленський привітав юну рятувальницю та подарував цінні подарунки. Планшет, костюм і грамоту. Соня ще до цієї страшної події мріяла стати рятувальником. І окрім планшету, дівчинка отримала дуже цінний подарунок – форму рятувальника, пошиту на замовлення саме під неї. За правилами притулку, діти тут можуть проживати лише 90 днів. Її і ще її двох братиків забрали прямо з вулиці і помістили тимчасово до нас, поки не вирішиться питання про подальше їхнє облаштування. Братиків забрали 13-го, тепер в п'ятницю числа служба у справах дітей Рахівська дала дозвіл мамі, бо мама Раїса не є біологічною мамою Софійки, і лише є батько, а мама є тепер співмешканка батька. Угу. Вона тільки дочка батька, а мама не рідна мама. Незважаючи на всі події, які вже відбулися у житті Соні, вона залишається сильною духом, усміхненою дівчинкою із великими надіями та вірою у хороше майбутнє для усієї своєї родини. Маленька Соня – приклад для кожного, адже навіть дорослі не завжди готові кинутися на допомогу. Будьте добрими, сміливими та бережіть один одного. Ну, а більшість українців позитивно ставляться до ветеранів АТО, про що свідчать результати опитування про розвиток ветеранського руху в Україні зі слів експерта Української гельсінської спілки з прав людини Тамари Марценюк. Дослідження проводилося у квітні-серпні цього року в усіх областях України за винятком непідконтрольних українській владі територій. Про позитивне ставлення до ветеранів АТО ООС в ході опитування повідомили 62% респондентів, про нейтральне 16% і про негативне 9%. Експерт зазначила, що такі результати отримані, не дивлячись на те, що в ЗМІ часто ветерани представлені полярно. Воїни АТО, добровольці можуть бути і героїзовані, і разом з тим, поряд з такою героїзацією, може бути і великий негативний акцент, особливо що стосується військових, які повертаються додому. На Закарпатті з 19 по 28 вересня тривають навчальні військові збори резервістів та військовозобов'язаних. Цього року участь у зборах взяли близько 2000 людей, серед них чимало жінок. Наші журналісти відвідали кілька локацій, де пройдуть ці збори, і в наступному сюжеті розкажуть про умови, які створили для військовослужбовців на 10 днів. З 19 по 28 вересня на Закарпатті проходять військові збори резервістів та військовозобов'язаних. Вони відбуваються одразу в Ужгородському, Мукачівському, Іршавському, Виноградівському та Хустському районах. По області це дійсно будуть показові навчання для всієї України, тому що кількість залучених військовозобов'язаних може буде сягати більше, ніж 2000 осіб. У кожному районі збори відбуваються на різних локаціях. До прикладу, у Виноградові військовозобов'язані будуть 10 днів проживати у наметовому містечку. Наші журналісти завітали туди ще до початку зборів, щоб переконатися, наскільки сприятливі умови тут створили. Значить, тут є наметове містечко на 320 чоловік. Палатка чергової частини, ставниця, місце для зберігання зброї, медичний пункт у разі необхідності, слідуюче це КСП батальйону і відповідно забезпечення, умивальники, столова, роздача, туалети, тобто всі елементи, які необхідні для того, щоб можна було проводити навчання, тут задіяно і перед вами знаходяться. Спочатку командир показав нам намети, в яких проживатимуть учасники зборів. Намети нові всі, ліжка вже стоять, особовий склад, який прибуває, отримує каремати і отримує спальні мішки. Тобто це перелік. В разі чого буде холодно, значить ми передбачили пічки. А це командно-спостережний пункт військової частини А-7123, так званий мозок штабу. Буде в нас працювати на КСП батальйону, відпрацьовувати необхідні документи для того, щоб можна було забезпечити батальйон для проведення занять
першу чергу, і другу чергу для того, щоб можна було управляти особовим складом батальйону. Добре попрацювали тут над тим, щоб облаштувати душ та навіть привезли пральні машини. Тобто це літній душ, а також лазново-пральний комбінат, який знаходиться на базі автомобіля КРАЗ з прицепом. Тобто цей комбінат може відразу ж мити особовий склад кількості 5 чоловік і стиральні машинки, машинки для сушки кількості по 4 одиниці, по 10 кілограмів. Щодо харчування, то на час зборів його забезпечили у триразовому прийомі їжі на добу з урахуванням каші, супів, м'яса та усього необхідного. Їжа буде готуватися в військовій частині і сюди буде підвозитись в бачках. Тут місце буде для роздачі їжі і для прийому їжі. Згідно норм забезпечення, кожен військовослужбовець має перелік продуктів, які мають бути в нього на добу. Або риба, або м'ясо йде в обов'язковий раціон кожного військовослужбовця. На добу є певна кількість грам, які має він споживати. Тобто все буде згідно норм видачі. На резервістів та військовозобов'язаних протягом 10 днів чекає особливий графік, максимально наближений до армійського. Згідно розпорядку дня, 6 годині підйом, 7 годині сніданок і з 8 години розпочинаються заняття. Заняття будуть проходити 10 годин з 8 до 17.50. Далі потім йде в нас особистий час на підготовку, підготовка до слідуючого дня, вечеря і відбій відповідно. Графік як в армії: в 6 ранку підйом, шикування, зарядка і завтрак, і убиття на заняття. Перший день ми переодягаємо військовозобов'язаних, другий день – це торжественне, хто прийняв, не прийняв присягу, буде приймати присягу, буде видача зброї, після чого буде інструктаж по заходам безпеки, і третій день – це бойові стрільби на полігоні. Протягом кожного дня військовозобов'язані та резервісти вивчатимуть усі необхідні дисципліни. Це інженерна підготовка, це медична підготовка, це зборка-розборка автомата, це знання технічних характеристик озброєння, це напад на приміщення, це охорона та оборона приміщення, це захист та виявлення диверсійних груп. Тобто це все те, що входить в обов'язки батальйону територіальної оборони. Залучають до таких зборів усіх військовозобов'язаних. 90% комплектованих цього батальйону – це люди, які вже проходили службу, або військовозобов'язані, які не мають досвіду проходження служби, але їм більше 27 років. Є у нас категорія громадян України, яким ще не виповнилося 27 років, вони є призовниками, строковиками, але якщо він підписує контракт служби в резерві, то він йому зараховується як строкова служба. Тобто три контракти і три, наприклад, збори протягом року, і йому зараховується строкова служба. Будуть жінки, ви бачите, от одна вже жінка прийшла отримувати форму, а кількість буде 4 роти, по 4 взвода в кожній роті. Важливо наголосити, що за учасниками зборів зберігається місце роботи та середня заробітна плата. Та головне, що усі резервісти та військовозобов'язані йдуть на ці збори із чіткою метою, правда, у кожного вона своя. В першу чергу, щоб себе перевірити, в другу чергу, щоб збагатити себе знаннями, які мені потрібно у викладанні моєго предмету. Я готуюся і психологічно, і фізично, але в першу чергу тобою має двигати відповідальність. Якщо хочеш когось чомусь навчитися, ти в першу чергу тим повинен володіти самим. А міжнародна туристична виставка «Ярмарок Тур Євроцентр-2019» – один із заходів, які організовують Україна в рамках міжнародного туристичного тижня. Для Ужгорода це вже традиційна 18-та виставка. Учасники з районів Закарпаття, різних куточків України, Словаччини, Чехії та Угорщини представили свій туристичний потенціал, презентували туроб'єкти, проекти та експозиції. Окрім того, обмінялися ще й досвідом, налагодили партнерські стосунки та розширили співпрацю. А 20 вересня продовжили діалог на туристичному форумі про перспективи туризму на Закарпатті. Дивіться далі. Усі райони Закарпаття та 11 регіонів України презентували туристичний потенціал на 18-й міжнародній туристичній виставці ярмарку «Тур-Євроцентр Закарпаття-2019» в Ужгороді. Кожен представляє туристичні можливості саме свого району. Очікуємо збільшення туристів, певних рамкових домовленостей з туроператорами, турагентами, розробки нових туристичних маршрутів,
покращуємо дегустаційні маршрути. Мета у нас завжди одна – це розвиток туризму. Ми першими в Закарпатській області, починаючи з 2000 року, розпочали підготовку фахівців, спеціалістів в галузі туристичної індустрії. І по сьогоднішній день ми готуємо таких фахівців, тому для нас ця тема дуже близька, вона для нас дуже цікава і, звичайно, перспективна, тому ми тут. Цьогорічний захід розширив свою географію і до участі долучилися 11 представників зі Словаччини, один з Чехії та 4 з Угорщини. На Словакію з України приходять в прошлом році через 100 тисяч туристів. Це значить, у них прийдуть не тільки на один день, а й на нормально приблизно 4-5 днів. Ми приїхали, щоб представити наше курортне містечко Гайдусоблу, тому що ми віримо в те, що наші східні сусіди, в тому числі Україна, надзвичайно потенційно і динамічно розвиваються, і є можливості для співпраці та розвитку туризму. У підтвердження цього статистичні дані. Так, за останній рік-півтора на 26% зросла кількість українських відвідувачів до нашого міста. Крім того, розвиток Дебреценського аеропорту також дає потенціал для розвитку туристичного ринку. Локацію для експозиції виставки ярмарку обрали культурно-історичний центр «Совине гніздо». Туристичне свято відкрили урочисто. Ми працюємо над тим, щоб розбудовувати кордони, щоб збільшувати їхню кількість. Ідуть перемовини по відкриттю кордону все-таки довгостраждалого з Польщею. Це надасть наснаги нам із можливостей про хоча б пішого туризму на першому етапі. Розмовляємо про те, щоб будувати новий пункт пропуску у Словаччині. Словаччиною. Ну і також працюємо над тим, що наш аеропорт вже почав працювати на перельоти до Чехії безпосередньо і Угорщини. Цього року акцент заходу – не гастрономічний розвиток туризму, як минулоріч, а ділова співпраця туроб'єктів. Крім того, 2019 – це рік розвитку туристичної інфраструктури і оздоровчого туризму. І, власне, сьогодні на майданчику Турєвроцентру буде відбуватися презентація нашого проєкту. Це кемпінги Закарпаття. Ми дослідження провели, яке дозволило нам показати, скільки таких кемпінгів буде необхідно на території Закарпатської області, де вони будуть розміщені, який функціонал буде цих кемпінгів і за які кошти ми будемо їх робити. Експозиція «Тур Євроцентр Закарпаття-2019» тривала всього один день – 19 вересня. Діалог продовжили наступного дня, оскільки 2019 рік оголошений у Закарпатті роком спа та велніс. На заході підбили не практичні, а радше бюрократичні підсумки. Власники, дирекція геотермальних, спа-бальнеологічних велнес-комплексів перестали боятися один одного і сприймати як конкурентів всередині. В Закарпатті не може бути конкуренції, тому що ринок повністю не насичений, він, можливо, забитий лише на 3-5% від загальних потреб 40-мільйонної України, не рахуючи наших мільйонних сусідів – Угорщину, Словаччину. Захід провели у рамках Міжнародного тижня у Закарпатті, де туризм та рекреація визначені як один з пріоритетних напрямків в розвитку краю. А одним із найбільш конкурентно спроможних та перспективних у цьому напрямку вважаються бальнеологічні та оздоровчі послуги. Збереження унікальності наших родовищ і наших мінеральних джерел. По-друге, найважливішим є співпраця з науковцями, рівень надання якості послуг – це одна з найголовніших складових цього процесу. Нові послуги в бальнеології та велнес Закарпаття – така тема спонукала до конструктивного діалогу представників туристичного бізнесу, медичних та освітніх закладів, наукових організацій та владних структур різних рівнів. Потрібно, здається, все-таки більше з держави приділяти уваги на такі курорти для того, щоб їх пропагувати, розвивати, але також розвивати і вкладати кошти в інфраструктуру, тому що приватні підприємці і ті, хто там працюють, бізнесмени, ну, в даний час однозначно дуже важко. Опит познайомитися з іншими учасниками, щось поділитися досвідом, щось нове про себе почерпнути. І так далі. Питання, по-перше, про захист лікувальних ресурсів, унікальних, які є для Закарпаття на сьогоднішній день, напевно, однією з основних конкурентних переваг на ринку туризму. І перш за все, це мінеральні води, це використання дебету води, це розлив мінеральної води і використання мінеральної води з лікувальними властивостями. Можливо, щоб ми працювали не тільки на відновлення, але й не нашкодили туристу. Як питання оголошення статусу курортних територій природних для
окремих наших туристичних дестинацій, зокрема, це питання Шиїна, питання Поляни, питання Косина, питання Берегівщини, зокрема, Ужгородського району, де в нас є основні термальні джерела. Крім того, презентували і доповідь про нанесення джерел на карту вздовж закарпатського туристичного шляху. Це маршрут гірськими вершинами наших Карпат протяжністю понад 400 кілометрів. За результатами дослідження у нас виявилось декілька таких локацій, де найбільше є водопроявів мінеральної води. Це район Великоберезнянський, біля солі села Сіль, Журнава, Вишка, Кострино, Стужиця. Далі йде у нас Воловецький район поблизу Воловця. Наступна така територія – це Килечин, Майдан, річка Сойми. Потім продвигаємося вже до Тячівського району. Це Німецька Мокра, Колочава, Ущорна і Руська Мокра. І найбільше їх в Рахівському районі, поблизу наших найбільших, найвищих гір. Загалом діалог виявився інформаційно насиченим, плідним на нові контакти та обмін досвідом. Подібні заходи триватимуть у всіх районах Закарпаття у рамках Міжнародного туристичного тижня, що триватиме до 27 вересня. А гасло «Все буде туризм» для Закарпаття залишається актуальним і надалі. Голова одного з сіл на Рахівщині власними руками спорудив гелікоптер. Мрія літати та бажання новаторства призвели закарпатця до розробки гвинтокрила. Два роки знадобилось винахіднику-аматору, аби змайструвати своє творіння. Чоловік каже, за цей час прочитав не один десяток посібників, зібрав сотні різноманітних деталей і вже встиг на власноруч зібраному повітряному птаху піднятися в небо. Та на цьому закарпатець не збирається зупинятися. Світлана Бабуцька більше про польоти у вісні і наяву. На Закарпатті сільський голова власними руками змайстрував гвинтокрил. Чоловік розповідає, спорудив його у домашньому гаражі, не маючи авіаційної освіти. Аби зібрати всю необхідну інформацію про літальний апарат, прочитав не один десяток посібників. Щоб підняти у небо своє творіння, чоловіку знадобилося близько 2 років. Я, власне, наперед не знав, що воно вийде. Чи вдасться? Тому що знаючи, наскільки це складний процес і скільки багато нюансів, то усвідомлював, що це надто складно. Але коли вперше закрутив двигуном несучий гвинт, і як це усвідомлюючи, що треба брати цю ручку, основну ручку вверх, піднімати, тобто збільшувати кут атаки, то перед гелікоптера почав відриватися від землі. Я себе не бачив, але жінка бачила випадково з хати, то вона мені потім розказувала, які в мене були емоції. Це щось таке дуже смішне і цікаве. Я, напевно, був дуже, сам здивований, щасливий і радий, напевно, від того, що все-таки воно відривається від землі. Закарпатський гелікоптер одномісний, проте у ньому понад 1000 деталей. Чоловік розповідає, кожну з них самостійно перебирав з 10 разів. А все для того, щоб максимально удосконалити власне творіння. Я ніколи не стояв поряд з справжнім вертольотом. Але якщо автор робить якусь річ, то він, напевно, усвідомлює абсолютно конструкцію і як воно має відбуватися, процес, який процес польоту. Роботу над створенням гелікоптера чоловік поєднував щоденними посадовими обов'язками. Вже 13-й рік пан Федір очолює село Косівська Поляна, що на Рахівщині. Каже, селяни про його любов до винахідництва добре знали. Тож, коли почули про існування гвинтокрила, майже не здивувалися. Якраз мене то дивує, що звідки я знайшов часу, тому що буквально, на протязі, я кажу, можливо, десь так, 2 роки. Якщо б весь час скласти докупи, то це би було приблизно 2 місяці. Роботи. Але це розтягнуто на роки, тому по годинку, півгодинки в день. Або, наприклад, буває, що тиждень нічого не робиш, тому що нема часу. Субота, вихідний, десь коли трошки є натхнення, робиться. Не завжди, звичайно, є, бо інша робота, інша зайнятість, тому часу небагато. Пан Федір каже, ідея створити власний гелікоптер народилася ще в дитинстві. У процесі створення повітряного птаха декілька разів зупинявся, бо не був впевнений у власних силах. Однак, за словами чоловіка, зрештою цікавість та прагнення доводити справу до кінця перемогли. Кілька разів руки опускалися, думаю, для чого це мені потрібно? Практичної користі не так аж і багато. Скажімо так, чисто так задовольнити свій інтерес, чи вдасться, тому що це складно, цікаво. Але і в цьому плані кілька разів зупинявся, можливо, так. Але проходить час і все-таки цікавість перемагає.
і хочеться рухатись далі і довести все-таки, бо сильний не той, хто починає, а хто все-таки закінчить. На досягнутому пан Федір зупинятися не збирається і додає, наразі працює над новим літальним апаратом з дотриманням всіх технічних характеристик, тож він не буде поступатися жодному професійно спорудженому гвинтокрилу. Тож таким був цей тиждень. Нехай тиждень наступний принесе лише добрі новини. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде добре. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось.